наша держава в особі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також Всеукраїнська асоціація ветеранів війни та служби цивільного захисту поціновує, пошановує тих, хто своєю героїчною працею, самовідданістю, мужністю та героїзмом щоденно приборкують різні надзвичайні ситуації, яких в нашій державі в середньому щодоби трапляється приблизно 240. І оперативно-рятувальна служба цивільного захисту приблизно через кожну хвилину і 30 секунд вступає в нерівний пекельний бій з вогненою стихією, з надзвичайними ситуаціями. І загалом за минулий рік пожеж у нашій державі трапилось майже 80 тисяч, в тому числі чи окремим переліком 142 надзвичайних ситуацій, причому самого різного по класифікатору характеру – природнього, техногенного і суспільно-політичного. Давайте ще раз потужніше поаплодуємо усім тим, хто, повторюю, своєю героїчною працею, для кого смислом життя і паролем серця став їх робочий виклик 101, за те, що вони є, за те, що вони в сьогоднішніх надзвичайно складних умовах виходять переможцями у двобої з стихією. Будь ласка. Нагороджуються відзнакою асоціації, а саме медаллю за доблесть і звитягу. Медалі вручаються Данилишину Миколі Юрійовичу пожежно-рятувальної 52-го державного пожежно-рятувального поста, 22-ї пожежно-рятувальної частині головного управління ДСНС України у Львівській області, прапорщику служби цивільного захисту. Ваші оплески! Мар'яновичу, командиру відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Державного пожежно-рятувального загону управління Державної служби навчальної ситуації України у Тернопільській області, старшому прапорщику служби цивільного захисту. Щербаню Віктору Васильовичу, командиру відділення караулу 5-ї Державної пожежно-рятувальної частини, старшому прапорщику служби цивільного захисту, управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. Андрія Мар'яновича, командира відділення 4-ї Державної пожежно-рятувальної частини ГУ ДСНС України у Львівській області, старшого прапорщика служби цивільного захисту. Мартинюка Василя Юрійовича, пожежно-рятувального караулу 2-ї Державної пожежно-рятувальної частини 1-го Державного пожежно-рятувального загону управління ДСНС України в Чернівецькій області, сержанта служби цивільного захисту. Білика Тараса Васильовича, рядового служби цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Жолобак Тетяну Євгенівну, рядового служби цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Попко Олександру Вікторовичу, молодшого сержанта служби цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Асоціація. Ми запровадили круїз по Україні. От, з метою зближення ветеранів з молоддю. Провели в листопаді ми аналогічний захід в Харківському національному університеті України. Сьогодні проводимо у вас. І де-то в травні, червні ми проведемо в Інституті пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля в місті Черкаси. І плануємо проводити ці заходи щорічно. Першокурсникам, другокурсникам і іншим старайтеся, попадайте на очі керівництву університету, викладачам, і ми завжди підтримуємо, щоб вас відзначити відзнаками асоціації. Я дуже радий, мені дуже приємно знаходитися зараз тут в цьому залі. Таке свято в мене вперше за стільки років. Хотів би подякувати керівництву, всім, хто долучився до цього свята, що нас не залишають поза увагою. От. І хочу пообіцяти і сказати, що ми завжди готові виконувати всі завдання, які на нас покладаються. Я впевнений в своїх силах, в силах своїх підлеглих. Я думаю, що ми не здамося ні на яких, як то говорить, стадіях. Ми завжди йдемо до кінця, виконуємо свою роботу впевнено, надійно.